Вони пропонують подивитися на світ без рожевих окулярів, побачити як його драматичність, так і тих українок, які приймають виклик долі. Це успішні жінки, артистки, бізнесвумен, люблячі дружини. Єдине, що їх об'єднало – страшний діагноз – рак. Ці жінки борються за своє право на життя, долаючи важкі процеси лікування хіміотерапією. На цих фотографіях вони красиві і усміхнені, хоча двох героїнь виставки уже немає серед живих. Мета цих чорно-білих фото – донести суспільству, що жінка, в якої виявили рак, не може залишатися наодинці зі страшним діагнозом і боятися вийти в люди через непривабливі наслідки хіміотерапії. Насправді дуже багато жінок відмовляються від хіміотерапії, тому що бояться втратити волосся. Ну, я можу показати ось мій портрет з вуалькою. Це не проблема, волосся виросте, як бачите. І просто потрібно набирати сили терпіння і лікуватись. Для мене особисто привід не дуже веселий взагалі, тому що об'єднує всіх жінок, які взяли участь у фотовиставці, онкодіагноз. Але я хочу сказати, що все не так страшно, що в нашій країні просто безліч стереотипів, які створювались протягом багатьох років, і люди дуже бояться цього слова «рак». Ми хочемо розвіяти міфи і сказати, що можна жити, потрібно тільки лікуватись, не відмовлятись від лікування, і все буде добре. На цій фотографії Ольга. Вона львів'янка, зараз лікується в Харкові, у неї четверта стадія раку. Ольга – співачка, любляча мама. Хворобу в жінки виявили несподівано. На жаль, симптомів немає, в цьому весь страх. В мене знайшли рак також на пізній стадії. В мене зараз четверта стадія і невтішні прогнози. Я не відчувала нічого. Тому потрібно просто, як в Європі, в них просто примусово щороку вони проходять УЗІ і мамографію жінки. Портрет має навіть таку трошки філософську якусь нотку, тому що ми якісь невидимі в цій країні ні для суспільства, ні для держави. Так ніби хвороби цієї немає і нас в діагнозі також немає. І доки ми ще на ногах і нормально себе почуваємо, то все нормально. Як тільки в нас якісь проблеми, лікування, ліки, ми зразу робимось невидимими. Ольга закликає українок регулярно проходити діагностику та обстежуватися, бо статистика смертності від раку в Україні трагічна. Тільки у Львові кожного дня ставлять два діагнози онкології молочної залози. І кожного дня від цього діагнозу тільки на Львівщині помирає одна жінка. Це 6000 жінок в рік в Україні. Зараз я лікуюся препаратом Кацила. Мені його вливають один раз на 3 тижні. Тобто кожних 3 тижні вливають одну баночку. Ця баночка коштує, щоб ви розуміли, 123 тисячі гривень. Одна баночка кожних 3 тижні. Жінки з онкологією діляться власним досвідом. Найважче в Україні – вижити. Адже ліки шалено дорогі, їх вартість понад 100 тисяч гривень, і тих вистачає лише на місяць життя. В Україні немає досі жодної державної програми, яка б покривала, бодай частково, лікування онкохворих жінок. Зараз у нас 60 світлин, 60 жінок з різних міст України, навіть є з інших держав, це теж наші дівчата, але вони вже або виїхали, або там лікуються, приїжджають сюди, і кожним разом приєднується більше і більше дівчат. Я маю таку мету у лютому до Всесвітнього дня боротьби з онкологією об'єднати 100 світлин дівчат, саме некольорових. А це, знаєте, ще таке додаткове їм спонукання до життя, бо вони ніколи майже не фотографувалися таким чином, знаєте, як фотомодель. І були такі жінки, які вони з таких, бувають, прошарків, яких, знаєте, не було до того ж фотографій, навіть мобільного телефону нема, що вона надіслала мені якісь свої довідки про допомогу або ще щось. Тому, коли відбувалась оця світлиниця фотосесія, вони просто були чарівні. Просто це було таке, знаєте, дійсно, вони зірки всі. Відомий фотограф Сергій Талочко, який зробив жінкам фотосесію, ділиться враженнями. У кожній з героїнь він побачив велику силу волі і любов до життя. Це один з його найважливіших проєктів. Бо це дуже, дуже потужні жінки, які можуть так жити. Тому що не кожен чоловік з цим впорається. Я побачив їх оптимістичний настрій, їхню боротьбу. Мені це дало натхнення.
працювати, тому що дійсно небагато людей можуть з цим так впоратись, як вони з цим впораються. Жінки, які лікуються від онкології, хочуть виглядати привабливо. Героїні фотосесії це довели, адже дефілювали також у авторських сукнях дизайнера. Проект без рожевих окулярів після Києва та Львова поїде в Одесу і Дніпропетровськ. Акція змушує замислитися, наскільки проблема ранньої діагностики і вчасного лікування раку стосується кожного українця, адже щодня від онкології в Україні гине 250 людей. Ірина Лавренець, Вадим Гунько, Львів, Вісті Надії.